Велика облава на наркоторговців у Бразилії. Правоохоронці за день затримали 80 членів злочинного угруповання, що, як вважають, постачало наркотики до Європи. Розслідування вели понад рік. В операції брало участь понад 800 правоохоронців. Результатом стало 190 ордерів на обшук і арешт, 120 ордерів на попереднє і 7 ордерів на тимчасове ув'язнення. Операція проходила в різних штатах, серед яких Сан-Паулу, Ріу-Гранді-ду-Сул, Парана, Санта-Катерина, Федеральний округ і Мінас-Жерайс. Серед заарештованих кілька десятків співробітників Порту-Сантус штату Сан-Паулу. Як повідомляють, його банда використовувала як головний проміжний пункт. Злочинці задіяли ще два бразильські порти у містах Салвадор та Ітажі. Кокаїн привозили з Колумбії, Болівії та Перу, після чого на торгових судах відправляли до таких європейських міст, як бельгійський Антверпен, італійський Джоя Тауро та іспанська Валенсія. Ми мали офіційну міжнародну співпрацю з поліцією США. Вони повідомили нам маршрут цієї злочинної організації. Ми підтвердили цю інформацію в процесі власного розслідування. За даними поліції, за минулий рік цьому злочинному угрупованню вдалося переправити до Європи щонайменше 6 тонн наркотиків.